Від культури трипіля до машинної вишивки. День українського народного вбрання відзначають вже цього четверга. Наша Анастасія Катаєва дізналася від майстринь, що означають візерунки на вишиванках, які орнаменти не можна носити хлопчикам та яку сорочку одягти дівчині, аби завагітнити. Дивіться у першому сюжеті святкового циклу «До дня вишиванки». Спочатку білі вишиванки з білими візерунками, а пізніше вже різнокольорові. Перші сорочки на українських землях з'явилися 7 тисяч років тому. Господині вкладали у свої роботи побажання достатку, сили і здоров'я. Вишиванки ставали справжніми оберегами. У бідної дівчини було від 30 до 40 сорочок вишито, у середнього достатку 50-70, а якщо дівка вже заможна, з хорошим достатком, від 100 і більше видів вишитого одягу. Це вона була готова виходити заміж. Ще й майбутнього чоловіка треба було одягти. Вишити йому сорочку, хустку та рушники на весілля. Якщо наречена впоралася, отже, добра партія. Дизайни майбутніх вишивок тримала в голові. Нажимаю определенний крестик, вибираю колір і починаю виводити, який мені хочеться символ. Все малюється по клітинкам, тому що це вишивка, малюнки для вишивання хрестиком. А ось так робота над вишиванками починається сьогодні. Наталія Олександрівна на комп'ютері малює схему. Вибирає різні кольори і різні техніки. Тут вам і хрестики, і гладь. Зараз ми перейдемо до вишивальної машини і спробуємо нашу схему на ній. Така у нас флешечка. Ми її вставляємо в спеціальний отвір і запускаємо програму. Заправляє машинку нитками і запускає. Коли знадобиться замінити колір нитки, машинка зупиниться. Ось така маленька у нас підковка місці з клевером, яку треба ще дійсно доробляти, тому що це треба і вигладити, оздобити. За місяць на машинці Наталія може вишити майже 20 сорочок. Бистріше і більше я можу зробити, більше доступніше. Буває так, що це дуже складно, тому що іноді мені хочеться, ой, Боже, я більше не можу, давайте я лучше ручну вишивку, тому що це проще, легше. Але це прибавляє тим, що я ще можу працювати на комп'ютері. Знаєте, вік сучасний, і ми всі ж уже ж пов'язані на цих соціальних сітях. Вишиває і дитячі, і жіночі, і чоловічі сорочки, а ще сукні та туніки. Схеми малює свої, з інтернету майже не бере. Там все захищено авторським правом. Якщо я використовую чужу схему, я її купую. Купую в інтернеті, тому що дійсно людина прикладала до цього працю свою. Ну є і схеми, які в доступі безкоштовні. Вишивати все, що прийде в голову, не можна. Кожна крапочка на вишиванці має сенс. Наприклад, хлопці до 15 років можуть ходити в сорочках із зображенням дубового листя. А от жолуді – не для малих. Вишивка таки впливає на все. Це не просто там сів і вишив і там покрасувався. І він впливає тут і жолуді так, що іде швидший розвиток статевий, і він турмозить розум. Дівчаткам теж, там, наприклад, якщо ромбик, от ромбик та, з крапочкою, то це, ну як вам сказати, як запліднення. Це от добробут, це позасіяне поле. Два ромби поряд означають пару, а у маків кілька тлумачень. З одного боку, це здійснення бажань і захист від лиха. З іншого, символ пам'яті, сирітства та вдівства. Які вишиванки сьогодні у моді та що таке справжній український візерунок? Про все це дивіться у наступних випусках. Деталі вже цієї середи розкажемо вам про мотиви національного костюму нашої країни. А у четвер дивіться про тренди у світі вишиванок. Анастасія Катаєва, Богдан Пападін, Віталій Правдюк. Деталі.